А з якими результатами сьогодні управління підходить до завершення року? Рік ще триває, на сьогодні не тільки 8 грудня, і на багатьох об'єктах роботи ще ведуться. В цьому році у нас було виділено порядка 110 мільйонів гривень із різних джерел фінансування, із них 43 мільйони – це Державний фонд регіонального розвитку, 52 мільйони – це у нас кошти бюджету розвитку обласного бюджету, і порядка 6 мільйонів кошти із екологічні і субвенції порядка 10 мільйонів. Це на 6 мільйонів більше, ніж було у прошлому році. По виконанню робіт на сьогоднішній день у нас ми йдемо по графіку, трошки випереджає прошлогодній рік. У нас освоєно порядка 60 мільйонів. Великий на сьогоднішній день заділ, який у підрядних організацій, де закуплені матеріали, обладнання і кошти на сьогоднішній день використовуються. А на ваш погляд, які з об'єктів були найважливішими? Ті, що вже зроблені, які розпочаті, чи ті, що ще спроєктовані, тобто всі, які з них найважливіші? Перший об'єкт «Довгобуд», який у нас був, це футбольний центр «Барша гуртожиток», який ми закінчили і ввели його в експлуатацію цього року. І 1 вересня діти пішли в даний заклад, займаються і спортом, і навчанням. Процес там організований. Це у нас був перший такий об'єкт «Довгобуд», який ми закінчили цього року. Цього року також ми вже закінчили невеликі об'єкти, але, значить, це госпіталь для ветеранів війни і праці, рентген-кабінет дитячої обласної лікарні, де встановлено новий апарат, рентген-апарат, який дозволить покращити медицинське обслуговування в частині рентгенології. Також на сьогоднішній день ведуться роботи по КОВПК-18, це обласна лікарня. Перша черга – це у нас реконструкція психіатричного диспансера блок А, блок Б під обласну лікарню. На сьогоднішній день роботи по блоку А у нас практично завершені, і поліклініка обласної лікарні переїжджає на КОВПК-18. І до кінця місяця, числа до 25-26, будуть завершені роботи по блоку Б харчоблоку, що дозволить переїхати і терапевтичним відділенням обласної лікарні. Також на сьогоднішній день у нас ведуться роботи, будуть закінчені в наступному році, там з участю коштів ДФРЛ, центральна районна лікарня вулиці Петровського, місті Ахтирка. У нас там порядка 27 мільйонів коштів ДФРР і 8 мільйонів місцевих коштів субвенції з міста Ахтирка. Роботи тривають, і обладнання вентиляційне, ліфтове вже заїхало, монтується, загальнобудівні роботи виконуються. Тобто ці кошти повинні бути у нас використані. І в наступному році при наявності того фінансування, яке передбачається, ми домучимо цей об'єкт, тому що це довго буде початок його будівництва, що в 80-х-90-х роках на початку. Наразі 4 прекращали будівництво. На сьогоднішній день плануємо його на наступному році закінчити. Також у нас є закінчили по швидкій медичній допомозі. Це диспетчерська, де дозволило покращити якість обслуговування всього населення. У нас воно реконструкція велась не тільки у Сумах, але воно затронуло і райони, де були встановлені необхідне обладнання для швидкого реагування. Це все об'єкти бюджетної сфери? Це все бюджетні об'єкти. В цьому році у нас також розпочато будівництво, і ми замовниками по двом школам
Це Краснопільська, новий освітній є просто нові українські школи. На сьогодні перший етап будівництва проводиться утеплення, термомодернізація з утепленням фасадів, покрівлі, заміна вікон, мереж. По Хатіні нас недавно визнали замовником, провели тендер. На сьогоднішній день ведуться там перемовини і ведемо до заключення договору, але є там скарга і приймають рішення. Тобто це один такий проблемний об'єкт, який ми можемо в цьому році будівництво не розпочати. Наскільки відомо, цьогоріч були внесені деякі зміни до законодавства щодо нагляду за будівництвом. Що це за зміни і як це вплинуло на роботу управління? 17 січня цього року був прийнятий Верховною Радою закон України номер 1817 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення містобудівної діяльності. І цей закон з 10 червня набрав чинності. Згідно даного закону, у нас були відмінені категорії складності, у нас їх було 5, а поділено на клас наслідків незначні СС1, середні СС2 і значні СС3. Як це вплинуло? Ну, по-перше, на сьогоднішній день термін проєктних робіт збільшився. Ну, якщо раніше будували, була третя категорія наслідків, зараз вона віднесена до СС2, до середнього класу наслідків, то півтора місяця було 2 місяці, зараз 3-4 і більше. Експертиза проводилася 2 неділі, 15 днів. Сьогодні 30 днів, якщо зауваження і більше. За що цього у нас і вплинуло і на сьогоднішній день не всі об'єкти, от ми повинні вже підходити до завершення, а ще вони в роботі, і деякі з них, мабуть, перейдуть на наступний рік. Те, що терміни стали довшими, якось позначиться на якості виконання будівельних робіт? На якості проєктної документації, тому що проходять комплексну експертизу, відповідальність і проєктантів, і експертних експертів більш відповідально відносяться до своєї роботи. Ми отримуємо більш якісний продукт проєктний і вже будівельним організаціям і нам, як замовникам, краще працювати згідно цих змін в законодавстві. Як ви вже жартома сказали, що у будівельників рік закінчується 32 грудня, тобто ви працюєте до останнього. Які об'єкти ще мають бути завершені до кінця цього року? Ми повинні завершити КПК 18, обласну лікарню, завершити дитячу спортивну юнацьку школу, капітальний ремонт, роботи до завершення, гримерки театру Щепкіна повинні завершити. Ряд невеликих об'єктів – це Бортнянського кровля, Білопольський шлях 22, капітальний ремонт приміщення наркологічного диспансеру, де повинні приїхати у цьому році заклади охорони здоров'я. Харчоблок у нас вийшов, ми вже його і ввели, зараз оформляють документи згідно чинного законодавства. Ну і ряд других об'єктів, які важні для області, для соціально значних об'єктів. Серед всіх об'єктів, якщо я не помилася, найбільше медичних, ну мені так здалося. На сьогоднішній день 16 об'єктів медичної галузі, і це і не дивно, тому що здоров'я касається всіх, і в нас повинна бути здорова нація. Тим більше на сьогоднішній день проходить реорганізація медичної галузі, і цьому питанню і адміністрація, і обласна рада приділяють дуже велике значення. І на сьогоднішній день, от у нас, я назвав вже 16 об'єктів, або проєктні роботи, або виконуємо роботи на даних закладах. 64 мільйони у нас йде на медичні об'єкти.
Ви трішки торкнулися, але мені здається, що такий соціально важливий об'єкт, над яким цьогоріч працювало управління, це театр Щепкіна, внутрішні роботи, мала сцена. Мала сцена, яку ми ввели в експлуатацію, і на сьогоднішній день вона вже працює. На сьогоднішній день також ми завершуємо роботи по гримеркам, і ще в нас один об'єкт йде, який ми почали в цьому році, це установка підйомника для людей з обмеженою можливістю, але загальнобудівельні роботи ми виконуємо. Але обладнання, на жаль, воно виготовляється 3 місяці, і цього року воно просто не співає дійти, і підйомник ми плануємо поставити десь лютий місяць, лютий-березень. Цьогоріч на Сумщині створена чимала кількість об'єднаних територіальних громад. Управління співпрацює з ОТГ? По-перше, надаємо їм консультативну допомогу по будівництву. В багатьох із них ведемо технічний нагляд на об'єктах. Я вже назвав по школам. От у нас на сьогоднішній день 6 шкіл, які будуються як новий освітній простір. Із цих 6 шкіл ми на 2 виділяємося замовниками об'єднаних територіальних громад, це Краснопілля і Хатінь. На 5 остальних ми виконуємо функції технагляду. По другим теж школи, дитячі садики, водогіни, ми територіальні громади виконуємо технічний нагляд і оказуємо консультативну допомогу. Які об'єкти стануть перехідними до наступного року, тобто які вже от зараз спроєктовані чи, можливо, заплановані до роботи? На сьогоднішній день ми розробляємо ескізний проєкт і другу чергу Петровська КПК-18, переходящий Петровська-15, це реалахтирка, школи Краснопілля, Хатінь і деякі другі школи, де ми ведемо технічний нагляд, теж будуть переходящими на наступний рік. Остальні об'єкти, розроблена проєктна документація, де ми і починали, просто це в нас йде і об'єкти, реконструкція дитячо-юнацької спортивної школи, ретричний пансіонат, кіноспортивна школа, де ми провели тендер, але заключено договір, розпочнемо роботи, наступний рік будемо їх проводити. Розроблена документація по дитячій лікарні, то хірургічне відділення, де необхідно буде виконувати, привести в порядок, і, як знаєте, на сьогоднішній день там дуже багато залучається коштів благодійних, це ГОАПАК, зробили і реанімацію, і операційні, а ми в продовження цього будемо робити капітальний ремонт хірургічного відділення. Також на сьогоднішній день ми закінчимо по дитячій лікарні, покрівля всіх корпусів, там мембрана вже вона йде до завершення і йшла до 20-25-го, роботи будуть закінчені.